Життю дівчаток, які постраждали під час вибуху у Кропивницькому, нічого не загрожує. Обидві нині під наглядом медиків. 13-річній вогонь уразив обличчя, руки та спину. Опечено 17% тіла. Більше постраждала її молодша сестричка. У 8-річної дівчинки опечена третина тіла. Уражені обличчя, руки та ноги. Їй уже зробили пересадку шкіри. Дитина вчора прийшла до свідомості, вчора вона спілкувалася вже з мамою. На зараз загрози життю ми не бачимо. Після того, як ми її виведемо з опікової хвороби, з опікового шоку, буде вирішуватися питання подальшого лікування чи в нашому опіковому центрі, чи в Дніпропетровському. 37-річний батько дівчат загинув під час пожежі. Працівника газової служби, якого теж напередодні шпиталізували, вже відпустили додому. Він саме ремонтував газове обладнання у квартирі багатоповерхівки, де стався вибух, а потім і пожежа. Попередня причина трагедії – у помешканні на другому поверсі рвонув газ. Рятувальники певнять, опорні конструкції будинку не пошкоджені. Як відновлювати дім, урядники обговорили на оперативній нараді. Які убитки, ми не знаємо. Я боюся, що нельзя буде жити в цьому домі, тому що знеслися і стіни несучі, і цей, що ми залишилися без жилья. Будівлі поки що відновлено тільки водопостачання і опалювальне. Попередньо є розуміння, що люди повернуться в найближчі терміни до своїх квартир. Окреме завдання очільнику області, щоб якнайшвидше сьогодні чи завтра вранці вже почали відновлювати вікна. Більшість жителів пошкодженої багатоповерхівки учора роз'їхалися до родичів, знайомих і друзів. Одну родину із дітьми та літню жінку відправили на ночівлю до готелю. У Кропивницький із Києва нині прибула комісія «Нафтогазу», яка перевірятиме дії обласної філії. Поліція ж відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил пожежної безпеки».